Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 11 квітня, понеділок. Це 774-й день анексії Криму. Засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар відкрилося сьогодні в Литві. Серед учасників представники Литви, України, Канади, Румунії, Туреччини та Польщі. На порядку денному питання пов'язані з дотриманням прав людини в Криму і привернення уваги міжнародної спільноти до Криму. Детальніше у сюжеті у наступному випуску «Заман». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголосив про свою відставку. Це сталося в неділю в телевізійному зверненні. Яценюк заявив, що складає обов'язки прем'єр-міністра. За його словами, відповідне подання було внесено до Верховної Ради завтра. Також Яценюк зауважив, що Народний фронт, політична партія, лідером якої він є, залишається у коаліції. Як повідомляє видання «Українська правда», кандидатом на посаду голови уряду є чинний спікер Володимир Гройсман. На посаду генпрокурора планується затвердити керівника фракції блоку Петра Порошенка Юрія Луценка, а перший віце-спікер Андрій Парубій стане головою Верховної Ради. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Парламентська фракція блоку Петра Порошенка висунула на посаду глави уряду Володимира Гройсмана. Зробивши все для стабільності і спадкоємності курсу, заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Від сьогодні бачу свої завдання ширше, ніж повноваження керівника уряду. Нове виборче законодавство, конституційна реформа, судова реформа, коаліційний контроль за курсом нового уряду, міжнародна підтримка України, членство України в Європейському Союзі і НАТО. Це частина моєї програми. Кримчанина Геннадія Афанасьєва примушують отримати російський паспорт. Про це він сказав у своєму відеозверненні. Геннадій Афанасьєв був засуджений в Росії за тероризм на 7 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. У п'ятницю стало відомо, що Афанасьєв разом з режисером Олегом Сенцовим, Олександром Кольченко і колишнім директором полтавського заводу «Знам'я» Юрієм Солошенко можуть передати Україні для відбування покарання на батьківщині. Але в Мін'юсті Росії підкреслили, що остаточне рішення з таких питань приймають федеральні суди Росії. Я є громадянин України, і усякі спроби нав'язати мені російське громадянство є проти моєї волі. Росія не фінансуватиме Крим цього року. Про це повідомив міністр економічного розвитку Росії Олексій Улюкаєв після наради в Сімферополі. Фінансування в рамках реалізації федеральної цільової програми розвитку окупованих Криму і Севастополя відклали на 2017 і наступні роки. За словами Улюкаєва, загалом в Криму за минулий рік освоїли 20% виділених коштів за федеральною цільовою програмою. Будівельникам Севастопольської ТЕС 3 місяці не платять за роботу. Про це повідомили їхні дружини. Виконавцем робіт виявилися будівельні компанії з Феодосії, Кабардино-Балкарії і ще кілька материкових компаній. Нещодавно будівельників виселили з гуртожитку, в якому вони жили. Компанія припинила сплачувати за проживання робочих. Їм довелося жити у полі. За планами окупаційної влади, Севастопольська ТЕС буде складатися з 2 блоків. Перший блок потужністю 235 МВт планується здати в вересні 2017 року. Другий тієї ж потужності до березня 2018. Ну, мне уже с января месяца, и, то есть, получается, январь, февраль и март уже. Сейчас уже апрель идет. У меня февраль-март. Февраль-март. Кто еще? Скольким? Вот они все Вот стоят. все здесь. стоят, это все здесь Все стоят. стоят, кто рабочие, они все здесь стоят. Это не все, половина тоже. Половина, которые не выдержали, они уже уехали. Видите, где люди живут? Да вижу я, это, родной. это вот по телевизору показывают этих беженцев. Это хуже здесь. Там просто жить невозможно. Там даже собаки плохо жить будут. Вокруг кладбище и один общий туалет. У Криму розпочався тиждень блекауту. На сайті російської адміністрації Криму повідомляється, що в зв'язку з виконанням планових ремонтних робіт вводиться обмеження на електрику від сьогодні до 18 квітня. Існує ймовірність аварійного відключення. Під час робіт потужність буде в межах від 285 МВт до 687 МВт. Графіки тимчасових обмежень розміщені на сайті компанії «Крименерго».
Мешканці Кацевелі на південному узбережжі Криму позбулися моря. Єдину стежку, по якій люди більше 40 років ходили на набережну, закрили. Вони вже направили понад 12 скарг до органів влади, але результату немає. Інформацію про це виклав на своєму YouTube-каналі кримчанин Сергій Псарьов. Там, де був прохід до моря, зараз табличка «Стій, проход заборонено». Територія охороняється. У селищі є ще одна дорога до моря, але там чорт ногу зломить, розповідають люди. А тут до набережної могли спуститися і мами з маленькими дітьми та інваліди на візку. Сколько здесь живу, у нас постоянно это была дорога спуск. То бишь, сколько уже 39 лет, она всегда была свободной. Здесь мы спускались на море все, даже этого дом отдыха еще не было. Был парк, спускались на море, купались, отдыхали в парке, играли в волейбол. Люди приезжают сюда с разных постсоветских пространств. Не знаю, это теперь я на море вообще не попаду. Всю жизнь, как всегда. Раньше всегда детей водили в детский садик. У нас шикарный, красивый садик строили. Да, мы ходили, нас водили туда. Куда вопрос, опять же, куда новый садик будут водить детей на море? Все, у нас закрытый проход. Детей там, где нам предлагают ходить, там невозможно. Там опасный спуск. Замок на воротах з'явився 1 лютого. У березні тут вже збиралися місцеві. Вирішили звертатися за допомогою до всіх органів влади. Писали навіть до адміністрації російського президента. Написали 12 скарг. Ждали мы все время, конечно, улучшения, а получаем только одно ухудшение. Никакого улучшения. У нас нету даже волейбольной площадки, у нас нету библиотеки. Мы не можем попасть к морю. Не отримавши дозволу пройти, люди викликали поліцію. Та приїхала неохоче. Обождите, что должна сделать полиция, если не пускают жителей, если, допустим, кто может перегораживать дорогу, которая им не принадлежит. Если это случилось, то это для физического лица, это, насколько я понимаю, самоуправство, для должностных лиц это превышение служебных полномочий. Вы на меня не кричите, пожалуйста. То есть вы отказываетесь принять наш вызов. Вы пришли, и если полиция не приедет, мы составляем акт, что мы к вам обратились, никого из представителей полиции не будет. Представників поліції цікавило не порушення прав людей, а чому ведеться зйомка. Смотрите, а вот вопрос ко мне, чего я тут хожу, снимаюсь, я из улыбка, я сам снимаю как себе. Это потому что вы меня просто не любите, или потому что я вас просто знаю, или потому что незаконно, или я что-то вру, когда показываю. Так, что вы показываете то, что не всегда надо показывать. При цьому правоохоронці самі знімали людей. Можливо, що замість доступу до моря місцеві жителі отримують адміністративні протоколи за незаконний сход. Роман Спірідонов, Сергій Псарьов, Заман, АТР. Жертви Керченського мосту. Мешканці вулиці Цементна Слобідка у Керчі жаліються, що через будівництво неможливо жити. Постійно їздять КАМАЗи, стоїть пил, шум, скрізь бруд. Їхні будинки мають знести, а мешканців переселити до нових будинків. Але їх ще не почали будувати. Місцеві вже звикли до того, що їх долю вирішують без них. Ничего не строят. Обещают дома на Нижнем Солнечном трехэтажные. Вот. Когда никто ничего не говорит, строительство еще не начато. Ничего не обещают. В интернете были такие данные, то что они сказали, что они будут нас сносить в октябре 2016 года. Но это неправда, они нас не снесут в октябре, потому что ничего еще не строят. Сюда правительство приезжало, да, какое-то там, они там что-то еще рассказывали, что будут строиться жилье. Они наобещали то, что этой осенью якобы, то есть сентябрь-октябрь месяц или до зимы, этой зимы нас должны расселить будут. Ну а куда? То, что они там обещали, должны были построить на Нижней Солнечной. Вы меня, конечно, извините, молодые люди, что должно построиться за 3 месяца? Ничего. Мы хотим достойное, нормальное жилье получить. Тем более стройка, да, такого масштаба. Очень хотят, просто хотят, можно сказать, деньги, наверное, положить себе в карман и так расселить, как попало. З Керчі до Севастополя пустять поїзд.
Керівництвом так званої Кримської залізниці прийнято рішення про призначення пасажирського поїзда Керч-Севастополь з безпересадочною групою вагонів Керч-Євпаторія. Про це повідомили в прес-службі перевізника. Поїзд починає роботи з 22 квітня зі станції Севастополь і з 23 квітня зі станції Керч. Рейси будуть здійснювати щодня з Керчі, Севастополя і Євпаторії. Вартість проїзду в купейному вагоні з Севастополя до Керчі коштуватиме більше 1500 рублів, а час в дорозі понад 8 годин. У Криму тріснула нова траса Керч-Сімферополь. Її поклали нещодавно, але з явним порушенням норм виконання робіт. Замість щебню під асфальт заклали каміння з глиною. При цьому вміст глини значно перевищував допустимі норми. На асфальті з'явилися тріщини і заломи через день після завершення дорожніх робіт. Пізніше поклали ще один шар, але свіжий асфальт на відремонтованих ділянках траси знов потріскався. Його поверхня поплила і покрилася глибокими ямами. Вот положено новое свежее покрытие, и дорога поехала. Я понимаю, что сверху будет еще выкладываться асфальт, но уже этот слой, свежий слой, растрескался и деформировал. Целые канавы образовались на месте нового ремонта и засыпки грунта с глиной и вперемешку с камнями. Свежепроложенная дорога в том месте, где была осуществлена кладка, в том числе этой смеси глины с камнями, дорога, которую уже проложили, вот что с ней случилось. Сверху они просто заложат еще очередной слой асфальта, но дорога уже поехала. Она не выдержала буквально даже пары дней. У Криму зникають озера та ставки через відсутність водопостачання з материкової України на півострові засуха. Прикладом такої засухи стало село Дачне Судакського району. Там зовсім висохло озеро, де колись ловили рибу, плавали дітлахи. Відеоролик про це виклав в мережу користувач YouTube Воля Ньюс. А також дітьми. Буквально через дорогу находится тракторный стан НПО «Массандра» с тяжелой техникой для земельных работ. Вычистить не составит труда, максимум потратив 2 дня. Но у НПО «Массандра» нет лицензии на проведение земельных работ. Местные обращались неоднократно, даже готовы были компенсировать часть затрат. Но, увы, видим, в каком состоянии сегодня находится ставок. У Севастополі територію історичної пам'ятки віддали міністру оборони Росії Сергію Шойгу. За інформацією, розміщеною на офіційному сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України, територію Костянтинівського Равілину та 2 причали Костянтинівської батареї передають через тіньові схеми. В розвідці вважають, що спершу було відчужено територію Равіліну, пізніше територію передали організації «Русське географічне общество», права на які передали родичам дружини Сергія Шойгу. На території вже розпочалось будівництво, яке серед військових моряків Севастополя отримало назву «Хонка Шойгу» або «Червоний дракон-2». Та приватного яхт-клубу. Будівництво отримало статус режимного об'єкту. Його охорону здійснюють військовослужбовці 102-го окремого загону спеціального призначення Чорноморського флоту Росії. Голова російської адміністрації півострова Сергій Аксьонов готовий забрати до Криму знесені в Польщі радянські пам'ятники. Він вважає, що демонтовані пам'ятники можуть знайти місце в анексованому Криму. Про це Аксьонов заявив на своїй фейсбук-сторінці. Він занепокоєний знесенням пам'ятників комунізму, аргументуючи, що в Криму досі є пам'ятники іноземним воїнам. Польська влада 17 вересня 2015 року демонтувала пам'ятник радянському генералу Івану Черняхівському, який розташований в місті Пенжено на півночі країни. Там генерал помер від ран у 1945 році. Демонтаж різко засудив МЗС Росії. Після цього кілька місяців тривали переговори з передачі знесеного бюста російській стороні. Два роки тому в Криму ухвалили окупаційну конституцію півострова. До анексії Крим жив за основним законом, що ухвалили 1998 року. З приходом Росії більшість депутатів Верховної Ради Криму присягнули агресору.
Це кадри засідання Верховної Ради Криму 11 квітня. Тоді вона стала Держрадою і ухвалила російську конституцію. Зрадили кримські обранці одноголосно. За проголосували 88 з 88 присутніх у сесійній залі. Переважна більшість з них – вихідці з Української партії регіонів. Жизнь диктует нам предельно сжатые сроки. Конституцію окупаційного режиму фракція «Курултай Рух» повністю проігнорувала. Она совершенно неприемлема уже с первой статьи, потому что там говорится, что Крым является частью Российской Федерации. И для крымско-татарского народа нет будущего Российской Федерации, поэтому вся наша стратегия о том, чтобы сейчас работа идет над новой Конституцией Украины, чтобы после деоккупации там была восстановлена национальная территориальная республика. На папері в ухваленні окупантами Конституції кримська-татарська та українська стають державними мовами на рівні з російською. На ділі в школах уроки кримсько-татарською скорочуються, а єдину українську гімназію і зовсім закривають. Російська конституція наголошує свободу думки і слова. Можна проводити збори, мітинги, демонстрації і пікетування. У житті все навпаки. В українській прокуратурі Криму запевняють, всі зрадники будуть покарані. 76 народних депутатів безпосередньо приймали участь. Вказаним особам притягнено підозру по вчинення злочину щодо державної зради. Крім депутатів Верховної Ради Криму, таке ж аналогічне рішення проголосували депутати Севастопольської міської ради. На час анексії Криму штатом було 77 депутатів. До кримінальної відповідальності при оголошено підозру і оголошено їх розшук притягується 57 депутатів міської ради Севастополя. Вже навіть є двоє затриманих – севастопольський депутат Володимир Галичий та екс-депутат Кримського парламенту Василь Ганиш. Останній нібито не підтримував проведення референдуму 16 березня, але після пішов на співпрацю з російським режимом і підтримав їхню конституцію. Ільвіна Сідбулаєва, Наталка Калінка, Едем Сітаров та Іслям Пінка. Заман, АТР. З Миколаєва до Криму не відправляли жодного судна. Про це повідомила керівник прес-служби Миколаївського морпорту Аліна Коротич. Вона заявила, що в Миколаївському морпорту не займаються перевантаженням будівельних матеріалів і жодного рейсу до Криму за цей рік не було. 6 квітня колишній урядовий уповноважений у справах Європейського суду з прав людини Борис Бабін заявив, що судна з Миколаєва доставляють в анексований Крим вітчизняні матеріали для будівництва Керченського мосту і руду для заводів Фірташа. Міністерство інфраструктури спростувало цю інформацію. Сьогодні судна прямо виходять з Южного, з Херсону, з Миколаєва і прямо йдуть в Керч. Просто змінюють документи підходу, виключають маячки на певний час. Усі про це знають і нікого це абсолютно не турбує. Чому це вкрай погано? Ну, навіть поза питанням взагалі перевезення товарів в Крим, яке відбувається. У нас ці судна завозять в Крим матеріали для будівлі Кримського мосту з України. У нас ці судна заводять на заводи Фірташа руду з українських, скажімо так, копалин. І лише завдяки такому прямому сполученню ще працюють заводи Армянського та Красноперекопського. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.